Роман – переселенець з міста Краматорськ. Хлопець осиротів ще в 13 років та має другу групу інвалідності. Він прагнув поповнити лави Збройних сил України, та за станом здоров'я його не взяли. Проте ніщо не заважає Роману волонтерити. Щодня він донатить на ЗСУ по 200 гривень, адже не бажає залишатися осторонь подій у рідній державі. Я вирішив долучитися до цієї справи, тому що хотів піти в Збройні сили України. Воювати в мене це постійно тягнуло так, що просто дуже, дуже сильно. Ну, мене не взяли воювати, тому що в мене група друга інвалідність, і сказали, що не можна. Ну, я почав донатити нашим Збройним силам України, тому що вважаю, що в тилу треба допомагати військовим, а не просто сидіти і нічого не робити. Кошти заробляє, допомагаючи людям порати городи, розвозить воду для літніх людей та віддає кошти з виплат, що отримує за станом здоров'я. Мені виплачували за групу, а я з цих коштів донатив нашим військовим. Я кожного дня по 200 гривень донатив. Кожен день 200-200. Мені дуже подобається, тому що я дійсно допомагаю нашим Збройним силам України. І таким чином я і донатами допомагаю, і тим більше я їм дуже вдячний, що вони захищають нашу батьківщину. Війна кожного торкнулася, і треба, щоб кожен щось робив, а не просто сидів в тилу і нічого не робив далі. За кошти Романа волонтерам вдалося придбати дрон, який тепер допомагає нашим захисникам під час виконання бойових завдань. Роман тішиться, що став корисним для війська, та на проробленому зупинятися не збирається. І досі кожен свій день розпочинає з доната. Якщо кожен українець буде донатити нашим Збройним силам України, то скоріше наша Україна переможе. Звичайно, я буду донатити нашим Збройним силам України, поки не настане перемога в нас в Україні. Волонтери розповідають, що хлопець не боїться роботи, завжди допомагає їм у нелегкій діяльності та кажуть, що Роман робить все з душею. Він часто мені допомагає в волонтерській роботі, тому що у мене багато справ, інколи я йому дзвоню, він мені дуже допомагає. Допомагає відвести якісь речі сюди до них у цей приют. Багато допомоги від нього я маю, тому що він щира, добра, відверта така людина. То, що я його прошу робити, він мені допомагає, це йому нічого не заважає. Його, як кажуть, інвалідна група, йому допомагає бути волонтером. У благодійності немає великих чи маленьких справ. Кожна по-своєму важлива. Кожна справа є по-своєму велика, тому що без одного гвинтика машина не поїде. Будь-який гвинтик у механізмі – це дуже важливий елемент. Тому що кожна справа волонтерська – це маленький гвинтик у великому одному механізмі. Тобто маленьких справ немає, всі справи важливі. Роман зізнається, що продовжуватиме свою добру традицію аж до Дня Перемоги. Адже впевнений, що добрі справи не мають ані обмежень, ані кордонів.